Кривенчук теж вітає. Доброго дня, вітаємо вас. Дякую. Наша славна Полтавщина. Приїжджаєш на Полтавщину? Сонце. Так. Чому сонце? Тому що ми сонячні. Бо полтавська душа щира, сонячна, відверта, добра і смачна, як полтавський каравай, полтавські галушки і полтавські дівчата. Дякую. А ми повністю пожалуємо. А це так і є. А так і є. А так вона зберігається. Господь, праздника, щастя, здоровічка. Праздником. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Скільки вас бачимо по телевізору, захоплююся вашими розмовами. Доброго дня. Як ви гарно говорите, правильно говорите. Вітаю вас. А ви не можете передати привіт усій Верховній Раді від оцього нижчого інваліда, вчителя в минулого. Привіт їм передайте, будь ласка. І скажіть їм, що як підвищують пенсію таким інвалідам, так хай не по 36 рублів підвищують, а хай хоч 360 дадуть. Так же ж не можна. Вони ж просто знущаються з нас. Ліки я не можу купити. Вони хоч трішечки думають, а там сидять усі. Не можна ж так. Одні мільярдами, а другий на ярмарку, кроме свистульки, нічого не може купити, бо 1200 пенсії. Ви уявіть, як оце можна прожити? Саме тому ми добиваємося, щоб мінімальна пенсія була на місяць 3000 гривень. Тому що 1200, які ви отримуєте за десятки років стажу, це несправедливо. Далі, що стосується тарифів на газ. Ми зараз оскаржуємо до суду рішення уряду про підвищення до 7000 гривень за 1000 кубів вартості газу. Полтавський газ коштує 1500 гривень, а ви отримуєте по 7000 гривень. І коли вони розказують там про субсидії, що вони дадуть цим субсидії, ми вважаємо, що треба не субсидії людям дати, а роботу і нормальну зарплату. Правильно, і нормальну пенсію. І тоді не треба буде ніяких субсидій. Я вам залишу свою візитну картку. Якщо у вас якісь питання, пишіть мені. Хорошо. Спасибо. Вам здоров'я. Спасибо. Українському роду нема переводу. Давайте, беремо. Наших майстрів ніхто ніколи на ході на них поставили. Я думала, ви двойник, а ви, оказується, настоящі. Пишіть мені отут, що Ляшко повністю, а то як двойник написали. Мед, дівчата. Давай. Що, то одна банка меду чи? Так, в нас є. На збирання щороку десь 70-75 тисяч тонн меду. Експортуємо, наприклад, до країн Євросоюзу понад 40 тисяч. Але без сплати мита усього 5 тисяч тонн. А все інше повинні платити високі мита, і внаслідок цього наш мед дорожчий порівняно з іншими. Що ми зараз добиваємося? Щоб переглянути угоду про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, щоб і мед, і іншу сільськогосподарську нашу продукцію ми мали більші квоти на продаж без мита в країнах Євросоюзу. Бо якщо ми говоримо про зону вільної торгівлі, то це має бути реальна зона вільної торгівлі, а не той мізер, який ми маємо. Наш мед – це заробітки наших селян. І пшениця, і мед, і яблука, і свині, і огірки. Все повинно бути українське, а не імпортне. Щоб українські селяни заробляли. Щоб у вас була робота, щоб коли ви прийшли на ярмарок, щоб ви не ходили дивились, а щоб ви за такими сумками йшли з ярмарку. Сорочинський ярмарок – це свято, сонячне небо, чудова Полтавщина, але водночас багато людей не мають можливості приїхати на ярмарок, тому що у них немає для цього коштів. Тому що політика соціально-економічна, яка сьогодні проводиться в країні, вона просто позбавляє людей можливості заробляти. І тому для того, щоб це було справді свято для людей, для того, щоб якомога більше сюди їхало не лише з усієї України, а з усього світу, з усієї Європи, українці повинні мати
мати нормальну зарплату і нормальну роботу. Саме тому ми вважаємо, оскільки це більше сільськогосподарський ярмарок, ми вимагаємо, щоб сільгоспвиробникам був повернутий спецрежим оподаткування ПДВ. Для того, щоб наших селян не обкрадали, а для того, щоб мали можливість заробляти, продавати по нормальній ціні свою продукцію. Ми пропонуємо і вимагаємо від уряду переглянути всі міжнародні угоди, які протирічать інтересам України. Якщо угода, міжнародна торгівельна угода, забирає в українців роботу і зарплату, така угода українцям не треба. Така угода не потрібна Україні. Українського виробника на Сорочинському ярмарку, слава Богу, ще вистачає. Але, на жаль, продукція, в першу чергу, сільськогосподарська, вона сьогодні врожай здоровий, а ціна на неї мала. І селянин, парадокс, споглядаючи, збираючи великий врожай, він плаче, тому що в нього за копійки скуповуєте збіжжя, і він не має можливості навіть вернути ті драконівські кредити, які взяли в банку для того, щоб посіятися і зібрати цей врожай. У Європі, куди ми кажемо, що йдемо, 300 євро на гектар, фермер отримує дотацію. У нас ні копійки. У нас немає жодних державних програм підтримки сільгоспвиробника. У нас позбавили фермерів, селян спецрежиму оподаткування ПДВ, коли забирають зароблені кошти. Я вже не кажу про доступність кредитів. Коли європейський фермер бере під 3% кредит, а український фермер під 30% бере кредит. Ми не можемо не те, що в Європу, ми в свої магазини не можемо потрапити з нашою продукцією. Тому мають бути програми здешевлення кредитування, щоб фермери мали можливість взяти під 3-5% дешевий кредит і поставити переробне невеличке підприємство по виготовленню ковбас, по хлібобулочні вироби тощо. Ми завозимо польське м'ясо, ми завозимо з Білорусі порошок, який бодяжать і продають як молоко в магазині. Коли нормальній міській людині, дитині випити натуральне українське молоко, у нього може бути заворот кишок, тому що вони не звикли до натурального молока, тому що вони п'ють хімію, яку продають по 12-15 гривень за літр, а в людей по 2,30, по 2,50 скуповують за літр, і то по півроку не платять за зібране молоко. Тому треба не землю продавати, а треба максимальна протекціоністська державна політика, спрямована на підтримку національного виробника, сільськогосподарського виробника. Ще один закон, який ми зараз добиваємося, щоб ПТУ були переведені на державний бюджет, а не на місцевому бюджеті, як воно є. І щоб підприємствам, які беруть на роботу випускників ПТУ, щоб їм були пільги по сплаті податків. Тому що хто навчається в ПТУ? Переважно діти з малозабезпечених сімей і сільських сімей, діти-сироти. Кому вони треба? Нікому не треба. Їх ніхто на роботу не бере. Коли держава закриває ПТУ, це означає, що позбавляють можливості дітей отримувати освіту. Це ви з Донецька. Я успіла вивезти в міні такий маленький свічний. Приїхали в Сміли, до друзів. Да. Валентина з Донецька. Людина, яка втратила свій дім і можливість жити на своїй рідній землі. Ну, слава Богу, що ви встигли, приїхали, щось там вивезли і робиш щось. А скільки 2 мільйони людей, переселенців, які невідомо де живуть, невідомо, як заробляють, і невідомо, як годують свої сім'ї. Тому я добиваюся, щоб у бюджеті були передбачені програми фінансування, навчання дітей вимушених переселенців, житло. От ви знімаєте там квартиру чи будинок, платите величезні гроші. А в нас тисячі закинутих колишніх лікарень, школ, дитсадків. Поставте вікна, двері, і буде де людині жити, і зекономили на житлі. А не у одній кімнаті по п'ятеро, по двадцятеро людей живе. Тому я хочу купити щось у вас, для того, щоб символічно підтримати кожного нашого біженця. І не дай Бог нікому бути біженцем, бути біженцем на своїй рідній землі. І я зроблю все, щоб ви якнайшвидше вернулись додому в наш дім. Я дуже хочу, заберіть Донецьк обратно, пожалуйста. Так і зробимо. Вернемо Донецьк, це Україна. Ви ж мій любимий політик. Дякую. Україна є.